Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії люди, що знаються на праві. Валентина Волобуєва, заступник директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Сумській області. Олексій Рибалка, начальник відділу забезпечення роботи контактного центру. Та Анна Кубанова, адвокат системи безоплатної правової допомоги. Вітаю вас в нашій студії. І таке представництво сьогодні не випадкове, бо в Україні триває тиждень права. Мета – це проведення заходів, спрямованих на захист прав і свобод людини, підвищення правової інформованості нашого населення. Тож, говорити ми сьогодні будемо про специфіку вашої роботи, панове. Да? От, пані Валентино, чому система називається безоплатною? І чи дійсно вона є такою, безоплатною? Ще раз доброго дня, вітаю всіх. Так, дійсно, закон саме має таку назву – безоплатна правова допомога. І так, дійсно, вона є безоплатною для тих людей, хто отримує цю допомогу, для тих людей, яких ми забезпечуємо захисниками, адвокатами, юристами, які працюють в системі безоплатної правової допомоги. Але ті, хто надають цю безоплатну правову допомогу, відповідно, вони отримують за неї кошти. Це кошти з бюджету, це кошти платників податків. Тобто вона безоплатна лише для тих, хто користується послугами так, регіонального центру? Так, саме так. Особи, яким ми надаємо цю допомогу, вона є цілком і повністю безоплатною. Ну, як давно вже існує цей центр? Давайте повернемося. Регіональний центр вторинної безоплатної правової допомоги. Якщо поговорити трішки про історію, то саме закон про безоплатну правову допомогу і саме конституційне право громадян було реалізоване ще в 2011 році. А саме центр безоплатної правової допомоги, зокрема на Сумщині, запрацював регіональний центр з 1 січня 2013 року. На сьогоднішній день він вже працює 5 років. Спочатку безоплатна правова допомога в регіональному центрі надавалася виключно в кримінальних провадженнях. Тобто це надавалося особам, які були затримані за підозрою вчинення кримінальних правопорушень, а також відносно осіб, яких велося досудове розслідування, судове розслідування, тобто особи, які мали статус підозрюваного або обвинуваченого. Вже починаючи з 2015 року були відкриті місцеві центри надання безоплатної правової допомоги і вже могли громадяни безпосередньо звернутися в ці центри і отримати правову допомогу з питання цивільного судочинства, ну, якщо це говорити простою мовою, тобто сімейних питань, з трудових питань, отримати свій захист в такому напрямку. Коли пропрацювали рік місцеві центри надання безоплатної правової допомоги, стало зрозуміло, що не кожен громадянин все ж таки може звернутися в ту саму місто Шостке, так, де був відкритий місцевий центр, до міста Ахтирки, до міста Конотопа і до самого міста Суми. Тобто ми не могли охопити всіх бажаючих. Всіх бажаючих. І тому урядом було прийнято рішення ще створити бюро правової допомоги з більшими точками доступу саме до незахищених верств населення. Це до сільських місцевостей, які є. І в нашій області також було відкрито 14 бюро правової допомоги, які є підрозділами місцевих центрів. І вже громадянам було більш легше звернутися в бюро правової допомоги, отримати спершу консультацію, якщо вони потребували правового захисту або представництва інтересів. Відповідно, бюро отримувало деякі документи певним чином і направляли в їх місцеві центри. Але громадяни саме вблизі свого місця мешкання могли вже бути забезпечені. Хочу також звернути увагу, якщо розглядати справи кримінального провадження, то кожна особа має право на захист, якщо вона має статус обвинуваченого або підозрюваного. Якщо розглядати питання суб'єктів, осіб, які звернулися до місцевих центрів, то це особи незахищеної верстви населення. Тобто, якщо їхній сукупний дохід працюючих осіб не перевищує 3200 гривень, тобто мінімальної заробітної плати, якщо це пенсіонери або особи з інвалідністю, то це 2400. Саме система безоплатної вторинної правової допомоги була створена для незахищених верств населення. Тобто, звичайна людина просто звернутися і отримати кваліфіковану допомогу не може, да, от до вас? Може кожна особа звернутися і отримати консультацію або інформацію з будь-якого юридичного питання, кожна особа. Але вже що стосується вторинної правової допомоги, тобто захисту інтересів в судах перед державними органами, складання процесуальних документів, тобто там, де будуть залучатися кваліфіковані юристи або адвокати, це вже особи повинні мати певний соціально незахищений статус. Ну, от за цей час, скільки існує сьогодні регіональний центр?
центр. Як часто взагалі люди звертаються за відповідною допомогою? Чи є якась статистика, от, приміром, за ці 5 років, скільки людей звернулося, яку допомогу отримали? Ну, так, відповідно, ми є державна установа, і статистика в нас існує. Якщо говорити про кримінальні провадження і брати період, наприклад, 2015 рік, то до нас звернулося 1500 осіб, які перебували під кримінальним провадженням. То на сьогоднішній день, вже 2017 рік, ми видали і отримали правову допомогу 2,5 тисячі осіб. Ми бачимо, що... Ну, не знаю, як це кваліфікувати, чи злочинність у нас зросла, чи, можливо, більше людей дізналися про правову допомогу. Можливо, більше людей стало статус матері незахищений. Будемо надіятися на те, що все ж таки більше людей інформація про ці центри розповсюджується, і люди користуються саме допомогою безоплатного захисника. А якщо говорити про цивільні адміністративні провадження, до яких звертаються місцеві центри громадяни, то на сьогоднішній день, за період 2017 року, звернулося 15 тисяч осіб. І отримали правову допомогу, звернень 21 тисяча. Чому різняться ці показники? Тому що людина може звернутися з деякими питаннями. Вона є нашим суб'єктом і потребує вирішити питання, наприклад, як з трудового питання, так, можливо, щось із сімейного питання. Тому статистика має саме такий. А чи порівнювали результативність своєї роботи, наприклад, там, з сусідніми областями, як виглядаєте на фоні інших центрів? Є і така статистика, її проводить наше керівництво, координаційне центр надання безоплатної правової допомоги. Ну, тут треба врахувати і населеність Сумської області, так, і інших областей. Але ми знаходимося десь посередині 24 областей. Тобто Сумська область також вона є лідером в певних показниках, які вони можливі по зверненню, по інформованості, так, якщо брати. Тобто в нас досить високий рівень Сумської області. Пані Валентина, ну, в принципі, система безоплатна, люди можуть звертатися, отримувати допомогу. Куди може звернутися людина за юридичною допомогою? Так, ми працюємо і в цьому напрямку, саме він називається «Правова освіта населення». Нами розроблені буклети безоплатної правової допомоги. Регіональний центр знаходиться за адресою місто Суми, вулиця Першотравнева, 29. Ми працюємо в кримінальних провадженнях, хочу наголосити. Також місцеві центри, наші осередки знаходяться в місті Суми. Місто Суми, вулиця Покровська, 9/1, це бібліотека, якщо в минулому говорити, бібліотека банківської справи, так, зараз це конгрес-центр СумДУ. Також наші центри відкриті в місті Шостка, в місті Охтирка і в місті Конотоп. Всі ці адреси, всі телефони є у нас на сайті регіонального центру з надання безоплатної правової допомоги у Сумської області. Також є буклетики, які ми розповсюджуємо, де також зазначена інформація, телефони, куди можливо ще звертатися. Також про одну із родзинок розкаже Олексій. Ну, от ви сказали, що вже займаємо там лідируючі позиції серед інших областей. Мабуть, не даремно, все ж таки, другим в Україні контактний центр був відкритий саме в Сумській області. І приїздив навіть міністр юстиції до Сум. От, пане Олексію, скажіть, будь ласка, в чому специфіка цього центру? Тобто є регіональний центр правової безоплатної допомоги, а є контактний центр. Ну, по-перше, хочу сказати, що перший контактний центр був відкритий у Чернівецькій області, в місті Чернівці, в Чернівецькому регіональному центрі надання безоплатної вторинної правової допомоги. Другий відкрився у нас. Між ними суттєва різниця. Наприклад, якщо особа дзвонить за нашим єдиним телефонним номером системи, це 0800 213 103, одразу вона потрапляє в Чернівці, і оператори Чернівецького контактного центру беруть і відповідають на дзвінок. В процесі спілкування вони з'ясовують, з якою метою людина звертається. Тобто, якщо людині потрібна контактна інформація якогось із наших місцевих центрів або бюро, а якщо людині потрібна інша якась гаряча лінія, телефонний номер, або, наприклад, людині треба роз'яснення щодо того, яким чином вона може отримати взагалі безоплатну вторинну або первинну допомогу. Тоді оператор Чернівців відповідає на питання, дає контактну інформацію, роз'яснює порядок звернення до місцевого або до регіонального центру. На цьому обробка дзвінка закінчується. А якщо ж людина звертається вже з конкретною метою отримати якусь консультацію або роз'яснення, тобто так звану первинну правову допомогу, тоді оператор Чернівецького контактного центру переключає цей дзвінок на Суми. В Сумському контактному центрі працюють всі наші працівники, це юристи з вищою освітою.
які здатні надати фахову професійну правову допомогу. У випадку, якщо ця допомога потребує вивчення додаткових документів, тобто якщо питання локальне може бути вирішено в телефонному режимі, ми надаємо повністю консультацію. Якщо потрібне вивчення документів, наприклад, договір, довіреність, розписка, доручення, в такому випадку ми направляємо таке або в місцевий центр, або в бюро, де вже юристи навіть можуть поспілкуватися з клієнтом і надати відповідь на їх питання. Тобто більш конкретно працює наш сумський контактний центр, да? Уже конкретно так, з людиною? Так, вже конкретно по консультації. І як багато от за цей час, в липні, відкрили контактний центр, зараз у нас вже грудень. Як багато відвідувачів має контактний центр? На сьогодні звернень? Це вже 21 тисяча дзвінків. Це велика цифра, причому вона збільшується, тобто кількість дзвінків щоденні, щотижневі поступово збільшується. Найчастіше, найбільш активнішими у нас являються Київська, Дніпропетровська, Донецька області, Сумська область десь посередині, знов-таки. Тобто більше обслуговуємо інші регіони. Так, так виходить. Ну і найменш активні у нас Тернопільська, Закарпатська, Чернівецька області. Питання найрізноманітніші, найбільш поширені – це питання щодо соціального забезпечення, тобто болючі питання щодо пенсійного нарахування, щодо виплат як малозабезпеченим особам, інших соціальних виплат. Крім того, часто люди звертаються з сімейних питань – це розірвання шлюбу, виплата аліментів, утримання, обов'язок утримання дітей батьками. Ну і з інших питань, тобто перелік коло питань дуже широке. Ну чи можете навести, наприклад, там найскладніший з випадків, який вдалося все ж таки вирішити, надати юридичну допомогу людині, яка зателефонувала на наш сумський центр, яку переключилися? Ну, одні з найскладніших випадків – це питання щодо статусу внутрішньопереміщених осіб, особливо коли виникають питання щодо спадкування майна, яке залишилось на непідконтрольній зараз Україні території. Тобто в таких випадках ми роз'яснюємо порядок звернення до того чи іншого нотаріуса для того, щоб все-таки реалізувати своє законне право. Крім того, звертаються з питаннями щодо відносин з нерезидентами, тобто з іноземцями, це укладення шлюбу, розірвання шлюбу з іноземцями. І тоді ми теж роз'яснюємо, яким чином це можна розірвати цей шлюб і яким чином можна виконати це судове рішення. А на контактний центр приходять повторні дзвінки з тим, щоб подякувати вашим спеціалістам? Так, бувають і такі дзвінки. Бувають такі, так? Лише тільки на Чернівці, мабуть, телефонують. Ні, іноді переключають і на нас. І переключають і на вас, так, добре. Пані Валентина, на яких умовах, в принципі, от ви говорите, що 5 років існує центр, у вас працюють кваліфіковані юристи, тобто штат великий, це адвокати, є люди, які захищають права людей, там, представляють їх інтереси в судах. На яких умовах вони з вами співпрацюють? Ви сказали, що отримують заробітну плату. І, в принципі, окрім цього, це ж не кожен може прийти до вас і сказати, от я хочу працювати адвокатом у вашому центрі. Ні, ну саме штат регіональних і місцевих центрів, він складається з співробітників, які отримують заробітну плату, але ж в кримінальному провадженні ми всі розуміємо, що може надавати правову допомогу лише адвокат, лише особа, яка має свідоцтво на право заняття адвокатською діяльністю. І саме йде процес залучення захисника. Так? Якщо формувалася система в 2013 році, то ми не знали, чи підуть вже адвокати, практики, так, в систему безоплатної правової допомоги надавати правову допомогу соціально незахищеним верствам. Тому Міністерство юстиції був розроблений конкурс, винесені питання про залучення адвокатів до системи через конкурс. Всі адвокати, які працюють в центрі на сьогоднішній момент, це на Сумську область 78 контрактів, тобто це не є штатними співробітниками центрів, це є адвокати, які працюють на контракті. Вони всі пройшли конкурс, який був 3 відбіркових тури, так би мовити, і потім по бажанню укладали контракти і на сьогоднішній день працюють. До речі, хочу сказати, що саме це на сьогодні триває 9-й конкурс адвокатів, тобто ви ще добираєте, по залученню так, адвокатів до системи БВПД. У нас був такий перерив майже півтори року, ми не проводили конкурси, не було положення відповідного, положення зовсім нове, тому всі адвокати, які ще не в системі, можуть скористатися своїм правом,
правом подати документи до 17 грудня, ще йде прийом документів, щоб залучитися до системи безоплатної правової допомоги і вступити в цю. А з тими, що вже розірвали контракти, чи чому ви добираєте? Ні, ці працюють, це йде добір, це є звичайна конкуренція адвокатів, добросовісна конкуренція для надання правової допомоги. Тобто ви можете розірвати контракт з будь-яким адвокатом, якщо у вас не влаштовує його робота? В принципі, ми можемо, але, до речі, жодного такого випадку в Сумській області немає, щоб ми розірвали саме з тих мотивів, що адвокат неякісно надає чи ще якимось чином. Тобто, таких випадків в нас не було. Відповідно, є адвокати, які в нас договір діє лише один рік, які не бажали укладати, там, наприклад, на 2015 рік. Ну, безліч питань, наприклад, якщо це молоді дівчата, вони там входили декретну відпустку. Так, але потім вони виходили і вже в 16-17 вони укладали контракти і працюють. В когось іще якісь були причини. Тобто це все абсолютно зрозуміло. Але саме розірвання контракту з неякісної надання, ну, на радість. Якщо не секрет, ну от я так розумію, що це контракт, що вони отримують гонорари за контрактом, так? Не заробітну плату, гонорари, скажімо так. За кожну справу, так? А чим саме вам, от як адвокату, цікава ця система? Система безоплатної вторинної допомоги. Кожному адвокату співпраця з Центром безоплатної вторинної правової допомоги не повинна обмежуватися лише зацікавленістю матеріальною. Оскільки категорія справ, в яких ми беремо участь, саме от справи, в яких ти вступаєш як безоплатний адвокат, вони показують цю проблематику суспільних відносин, які на даний час існують, принаймні у нашому регіоні. І безліч справ, в яких ти приймаєш участь не тому, що маєш намір отримати винагороду, а от дійсно існує бажання допомогти, знайти істину, да? Допомогти людині. Особливо це справи, які надає місцевий центр, це цивільні та адміністративні справи, там, де ми стикаємося з такою дуже жорстокою соціальною несправедливістю, особливо справи щодо соціального забезпечення громадян, там, де люди дійсно не можуть самі собі зарадити та вирішити свої проблемні питання. Тому, оскільки робота адвоката покликана саме на відновлення порушених прав людей, то реалізувати себе як ценну ячейку общества взагалі без проблем. І є матеріал там, де ти можеш творити, там, де можливо вирішувати та допомагати людям. Підвищувати свою професійність. Підвищувати свою професійність – це в будь-якому випадку. Проте подяка людей, які бачиш в їх очах, коли дійсно допомагаєш людині вирішити її проблемні питання, вона цього варта. Тобто, якщо для молоді це, наприклад, досвід, да, безцінний досвід, то для адвокатів, які у вас є, там працюють з досвідом, це все одно якийсь додатковий заробіток. І я розумію, яким чином розподіляєте кількість справ? Від кількості ж справ залежить і гонорар? Ну, ви праві. Так, від кількості справ залежить і гонорар. Якщо брати регіональні місцеві центри наші на Сумській області, в нас є графіки дежурств, які затверджуються щомісячно. І, тобто, вони є доступні на сайті регіонального центру, тобто кожен адвокат знає, коли він чергує там в понеділок і в суботу, наприклад. Вони, деякі з адвокатів, чітко слідкують, тобто вони моніторять цю ситуацію і, в принципі, вони не допустять ніякого механізму, що тому адвокату скільки справ, такої категорії, мені менше. Ну, це, в принципі, і центру невигідно. Ну, і центр, скажімо так, не обмежує роботу адвоката поза межами центру. Тобто адвокат може займатися адвокатською діяльністю як приватний адвокат. Так, немає жодних обмежень щодо адвоката, який займається приватною діяльністю і знаходиться в центрі надання безоплатної правової допомоги. Зрозуміло. Ну, от зараз у всіх на слуху проєкт Мін'юсту «Я маю право». Яка його головна мета цього проєкту? Да. І, в принципі, як реалізується цей проєкт, пане Олексію? Так, дійсно, 7 червня 2017 року стартував цей проєкт. Основний виклик цього проєкту – це «Знаю, дію, захищаю». Суть проєкту, мета його полягає в тому, щоб підвищувати правову культуру, правосвідомість громадян,
забезпечити їх необхідним механізмом, необхідним інструментарієм для того, щоб вони могли самостійно захищати свої права у будь-якій життєвій ситуації. Ну, проєкт, реалізація проєкту, зокрема, полягає в організації мобільних консультаційних пунктів, яких я безпосередньо брав участь спільно із головним територіальним управлінням юстиції в Сумській області. Ми виїжджали в села по всій Сумській області, де безпосередньо зустрічалися з людьми, вислуховували їх питання, допомагали, консультували, розказували, як їм діяти в тій чи іншій ситуації. Також проводяться різноманітні правопросвітницькі заходи. Тобто, взагалі, основа громадянського суспільства, про яке ми всі говоримо, от починається саме з кожної людини, яка повинна чітко вміти володіти своїми знаннями і про свої права і застосовувати їх на практиці. Ну, як багато от таких от уже виїздів здійснили в рамках проєкту? Ну, з вересня по листопад уже було здійснено близько 60 виїздів. Угу. Охоплена була всі райони нашої області. Тобто люди дійсно приходять, людям дійсно зацікавлені. Є такі люди, які потім звертаються безпосередньо вже в бюро, у місцеві центри, тому що вони зрозуміли, яким чином їх проблеми можна вирішити. Тобто, в принципі, робота проводиться колосально, так. Ну, і знаєте, от ми говоримо на початку, я сказала, що зараз триває тиждень права в Україні. А як буде, як ви будете працювати цей тиждень на Сумщині? Чи є якісь особливі заходи? Так, звісно, він триває з понеділка, так. І це є гаряча пора і для системи безоплатної правової допомоги, оскільки розроблені графіки саме приурочені тижню права. Наші вектора, де ми працюємо, так, це ми взяли вектор на школи. Тобто ми активно працюємо як і школярами, що для нас також було дивно, що все ж таки потрібно роз'яснювати, мабуть, право навіть не з початкової школи, а можливо навіть із дитячих садків, цій малечі розумною для них мовою. Саме цей вектор ми і захопили. А також ми працюємо з батьками. Тобто, якщо є загальні збори в школах, ми про них дізнаємося, ми просимося, щоб нас вислухали і даємо свої координати, розповідаємо. Ми також працюємо із правоохоронними органами. На сьогоднішній день у нас здійснено спільні виїзди із ГУНП області по райвідділам, де також роз'яснено право щодо дотримання прав осіб, які затримуються в кримінальних провадженнях, так, дотримання прав осіб, які перебувають у місцях позбавлення волі, в СІЗО, в ІТТ, які хворіють, можливо, так, є, знаходяться на замісній терапії, тобто особи, які раніше вживали наркотичні засоби, адже їм потрібна допомога. Ми проводимо лекції, бесіди і співпрацю з правоохоронними органами. Також ми проводимо у вищих учбових закладах такі заходи, як, можливо, правовий лікбез, ігри з студентами. Їм це цікаво, нам також цікаво те, що молодь цим цікавиться, і вони поглинають ті наші знання, які ми можемо їм надати. 10 грудня буде День прав людини, дата, мабуть, буде так, фініш так. Цього тижня, і дуже багато заходів теж заплановано в місті. Ну що ж, ми вам дякуємо, що сьогодні ви були в нашій студії, відповідали на наші запитання, а глядачам нагадаємо, що сьогодні в студії телеканалу АТВ були представники регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Сумській області. На сьогодні все, втім, лишайтеся з АТВ. ТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре!